щоранку вона чекає теплої водички для того, щоб попити і покупатися. Підігріту воду для голубів наливає Наталя Чернищук. Жінка у подільському зоопарку доглядає за тваринами. Каже, щоб птахи не мерзли, у вольєр принесли тюки соломи. Тут мешкають 5 голубів породи англійський кар'єр та пара голубів, яких називають танцюючі лебеді. Дуже добре їдять, дуже добре звикають. Тобто, в принципі, немає в них такої полохливості, як і у птахів. Полюбляють кукурузку, просу, обов'язково зерно. Можна трошечки хліба дати, можна овочів трошки. Натираємо овочі і фрукти. Я їм даю порцію через день, вітаміни в сухій формі, в сировій формі, водичку ми їм додаємо, плюс у нас є вітамінізований напій з шипшини. Пару голубів породи німецькі шпаки та ще 2 шмалькальденських поселили у сусідньому вольєрі. Їх підселили до кучерявих голубів та голубів-павичів. Новоселів 2 тижні тому до подільського зоопарку привіз вінничанин. Ім'я чоловіка просили не називати. Це відео у Суспільному надали працівники зоопарку. На ньому власник птахів розповідає про породи голубів. Ці носаті англійський кар'єр, красні пульсуючі стрази або танцюючий лебідь, німецький шпак. Шмалькаден. До зоопарку голубів чоловік передав, бо так склалися життєві обставини, каже Наталя Чернищук. Птахів обстежили, провели всі лабораторні дослідження. Кілька днів вони були на карантині. Зараз у зоопарку будують птахівню для голубів, каже директор Євген Ткачик. Ми добудуємо їм вольєри, і вони будуть прикрашати колекцію нашого подільського зоопарку. Зиму вони будуть зв'язку з тим, що зараз у нас вже трошки менші мінусові температури, будуть переносити добре. Головне їм збудувати гарні просторі, удобні вольєри, збалансоване харчування і все буде добре. Потомства від цих голубів у зоопарку чекають уже навесні. Вони всі молоді позапрошлого року. Я думаю, що на слідуючий рік вони мають дати вже відтворення. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.